Можливо, для когось такі умови є непридатними для життя. Проте для Світлани, переселенки та мами 5 дітей, ці стіни можуть стати омріяним житлом. У 2014 році вагітна Світлана разом з чоловіком та донькою переїхали з зони АТО до Кривого Рогу. Сім'ї переселенців виділили кімнату у студентському гуртожитку, де вони прожили близько 4 місяців. Після жінка народила одразу трійню та з родиною були вимушені винайняти будинок. Наразі переселенка з чоловіком розлучилася та залишилася вже з 5 дітьми у складних життєвих обставинах. Я осталась з 5 маленькими дітками в розводі з мужем. З мужем не сложились обстоятельства, не сложилась у нас жизнь і підтримки ніякої нету. Я нахожусь по уходу за ребенком до 3 в декретном отпуске. И живем мы в этом, для нас очень дорого снимать этот дом. Арендная плата у нас 1300 выходит, и коммунальные услуги вот 3000, и на 400 рублей мы вот январь-февраль месяц проживаем. Адресная помощь нам отменили, теперь возобновили, но ее еще не выплатили. Коштів на сплату за оренду далеко не ідеального будинку жінка не має. Щодо поліпшення житлових умов, багатодітна переселенка зверталася до Металургійної, Довгинцівської та Покровської районних рад. Проте цим питанням має займатися міськрада. Там, говорять, вже почали, але процедура розгляду звернення потребує часу. Звернення до нас тільки надійшло, і нам треба його з ним детально розібратися, де вони зареєстровані, яким чином вони проживають, в яких соціально-побутових умовах і таке інше. З урахуванням тих умов, де вони сьогодні проживають, в яких умовах проживають, де вони зареєстровані і яким чином поводяться дітки, звичайно, що ми розглянемо, я думаю, що протягом максимально короткого часу, я думаю, що тижня-півтори тижні, що ми це питання розглянемо і надамо реальну відповідь. Поступово спільними зусиллями різних служб родини переселенців отримують власне житло на безпечній території. Про вирішення побутових проблем та хоча б кімнату в одному з гуртожитків міста мріє і Світлана. Ганна Штонда, Микола Нечипоренко, Олег Нікітін, Перший міський.